Потужний фінансовий інструмент для вирішення нагальних проблем. Так бачать головну перевагу децентралізації на Херсонщині. Там в одній з громад завдяки об'єднанню знайшли кошти на ремонти доріг та закупівлю сучасного діагностичного обладнання для лікарні. 9 травня у Якова Петровича подвійне свято – День перемоги і день народження. 93-річний ветеран, переселенець із Донецька, нині мешкає в одному із сіл Каланчацької об'єднаної громади і отримує усі необхідні медичні послуги. Мені тут вже зробили УЗІ, є у мене документ, все дуже добре, я дуже доволен. Цього разу до пенсіонера приїхала медична бригада із сучасним кардіографом. Отримані дані для уточнення діагнозу передадуть через інтернет до місцевого центру первинної медико-санітарної допомоги. Його вдалося обладнати сучасною апаратурою завдяки створенню об'єднаної громади. У нас закуплений шикарний, скажімо так, УЗІ-апарат. Купили електрокардіограф 12-канальний. З його допомогою ми зможемо передавати кардіограмки і на центр серця місточасті ХБК. І закупили ми термограф контактний цифровий для скринінгового обстеження молочних залоз жінок. Каланчацька громада утворилася наприкінці 2016-го, і за цей час її села змінилися на краще. Жителі вказують на ремонти доріг, освітлення та об'єктів соцсфери. Зробили фасад у Домі культури. Зараз приємно туди підійти і побувати там. Зробили по всіх вулицях, ось забори поставили. Завдяки об'єднанню на наше село Новоківка було потрачено 4,5 мільйона. У 17-му році ми відкрили дитячий садочок на 50 міст. Зробили гучне освітлення. З державного бюджету було виділено 900 тисяч. У Новокиївці кажуть, місцева дорога не ремонтувалася років 20. Можливість оновити шлях з'явилася після об'єднання. Цьогоріч із держбюджету на це має надійти майже 4 мільйони гривень. Протягом 2017-го громада загалом отримала від держави майже 8 мільйонів гривень на різні проекти. Істотно зріс і власний бюджет. Загальний бюджет територіальної об'єднаної громади – майже 100 мільйонів гривень річний, а був до цього Каланчака тільки 6 мільйонів. Тому дуже велика різниця, і це дало змогу завдяки такому потужному фінансовому ресурсу сьогодні вирішити ряд проблем, які сьогодні є. Це перш за все освітлення, це дороги, це сьогодні соціальна вся сфера. У планах Каланчацької об'єднаної громади продовжувати ремонти, проекти по встановленню освітлення та підвищенню якості надання послуг населенню.